Міністр закордонних справ Данії зазначив, канцелярія посольства відіграватиме ключову роль у підтримці його державою відновлення Миколаївщини. Адже відбудова України не може чекати закінчення війни. Сьогодні я на власні очі переконався, наскільки розвинулося партнерство між Данією та Миколаєвом після мого останнього візиту сюди у січні минулого року. Свідченням цих відносин є офіс у Миколаєві. Це символ безперечної підтримки Данією України, та його поява демонструє наше зобов'язання виконати відповідальність Данії щодо відновлення міста Миколаєва та області. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що це перший проєкт, де європейська держава бере під опіку український регіон. Я звернувся з проханням до свого колеги запустити проєкт, який дозволить органам місцевої влади Миколаївщини опанувати доступ до програм підтримки регіонів Європейського Союзу. Що це означає? Що миколаївські посадовці, селищних, міських органів влади, обласних, навчаться, як працювати з грошима Європейського Союзу. Як заповнювати заявки на розвиток місцевих, на фінансування місцевих проєктів, будівництва інфраструктури, дороги, трубопроводи, ремонти будівель такого плану. Як ці гроші правильно отримувати, використовувати, звітувати і отримувати ще більше грошей. За словами Дмитра Кулеби, цей пілотний проєкт підготує Миколаївщину не лише до інвестицій від Данії, а й від інших держав Європейського Союзу. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.